Лисичанськ тримає рубежі. Місто під постійними обстрілами важкої артилерії. Орки гатять без зупину. Минулої доби з ураганів поцілили в містян, які саме набирали воду із цистерни. Внаслідок удару по мирному населенню 8 загиблих та 21 поранений. Серед них і діти. Палав продовольчий ринок, обстріляні всі мости, пошкоджені насосні станції і автотунель. Та попри артилерійську перевагу противника, наші воїни дають відсіч. На Лисичанському напрямку з метою завдати втрат окупанти, окрім застосування мінометів та ствольної артилерії, завдали авіаційних ударів в районах населених пунктів Миколаївка та Яковлівка. Ворог веде штурмові дії у напрямку Вовчоярівка, південна околиця Лисичанського НПЗ. Бойові дії тривають. У місті продовжується тиха евакуація. Зараз працюють дуже активно по евакуації ДСНС на броньованому транспорті, поліція, головного управління. Тобто всі великою командою намагаються якомога різними шляхами врятувати якомога більше людей. Тому що там дійсно знаходитися в Лисичанську – це дуже велика небезпека. Останні кілька днів до міста не завозять гуманітарних вантажів. Та в обласній військовій адміністрації кажуть, що поки мають запаси і харчів, і води, і медикаментів. Ми розуміли, що Росія буде так потужно обстрілювати місто, тому завчасно завезли все ж таки певну кількість гуманітарних наборів, щоб вистачило людям видавати, щоб вони автономно, без нових постачань, все ж таки змогли протриматись декілька тижнів. А ми будемо намагатися все одно привозити щось. Те саме стосується і медикаментів. Я особисто поспілкувався з лікарями, і ми завезли їм велику кількість медикаментів. Але, на жаль, обстрілюються склади так само. Росіяни чітко розуміють, куди вони стріляють. А це відео із пабліків Сєвєродонецька. Вщент розбиті будинки і мертва тиша. 4 місяці наші військові стримували наступ ворога. Нині в багатостраждальному обласному центрі «Руський мір» намагається встановити свої правила. За тією інформацією, яка надходить, досить складна ситуація, гуманітарна складна ситуація, з продуктами харчування досить складна ситуація. З умовами проживання людей досить складна ситуація, оскільки відновлювати інфраструктуру на даний час неможливо. Там і навіть на всі обіцянки новоствореної влади, що вони там зараз швидко наведуть порядок, на жаль, це лише бажане за дійсне. Виїхати з обласного центру жителі можуть лише в бік окупованих населених пунктів. Шляху на підконтрольній Україні немає. Тим часом на тих таки окупованих територіях раз по раз займаються склади із боєприпасами орків. Це відео із Зимогір'я Луганської області. А це Перевальськ. Місцеві пабліки пишуть, влучили в військову частину окупантів. Один загиблий, один поранений. Такі наслідки обстрілу Слов'янська. Сусідка була на вулиці, от рядом сусідка. У неї теж рука оторвана. Нет руки. Короче, вашого таксиста вбила повністю на комунару. Ігоря на коліні. За попередніми даними, окупанти застосували касетні боєприпаси, пошкодивши щонайменше 4 будинки та 1 інфраструктурний об'єкт. Я на балконі був. Руководитель школы, говорю, Вова, в Киеве звоню, говорю, Вова, так что это, ну куда пускай. А потом пошло, я подумал, что может в зенитке заклинило. Знаешь, пошло потом кассета работать. Да ни хуй, кассета работала вон. Загалом на Донеччині ситуація напружена. За 27 червня росіяни вбили 2 мирних жителів Донеччини. У Слов'янську та Селидовому ще 13 людей дістали поранення. Наразі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. За кожен злочин буде кара. Противник не просунувся по лінії фронту, проте і від своїх намірів не відступив. Слов'янськ та Краматорськ нині головна мета рашистів.
На Краматорському напрямку активних дій ворог не вів. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Маяки та Тетянівка із ствольної артилерії. Складно також і в Бахмуті. Туди окупанти сунуть і з боку Луганщини. Місто зазнає руйнівних обстрілів. На підконтрольній Україні Донеччині нині перебої з електроенергією та водопостачанням. Немає води і в окупованому Маріуполі. Місцеві змушені черпати їх кухлями з дірок у водогоні. Тим часом на дорогах прифронтових міст Донеччини з'явилися ось такі борди. На фото – захисники Маріуполя, воїни батальйону «Азов» та спецпризначенці. Люди, які ціною власного життя боронили місто Марії до останнього. Ми пам'ятаємо про них сьогодні, завтра, завжди. Боремося за те, щоб повернути їх із полону. Вогонь запеклих не пече. З вірою у Збройні Сили України Олена Томіна, Євген Соломін, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.